Сова! Открывай! Медведь пришел! Вінні-де-Пу, Пуадов, Пітта Плюс, Вінні-Пух – найвідоміший літературний ведмедик своє ім'я отримав на честь ведмедиці Вінні-Пек з лондонського зоопарку. Вона була улюбленицею маленького Крістофера Робіна, а Пу звалася знайома лебедиця. До речі, прізвище Вінні – ведмідь. Більшість персонажів тварин були змальовані з реальних іграшок Крістофера Робіна. Однак плюшевий прототип Вінні-Пуха виглядав інакше. Зовнішність, яку бачимо в оригінальних ілюстраціях, йому подарував Буркутун – ведмедик сина художника історії Ернеста Шепарда. В радянській же екранізації персонажі відрізняються, а сам Пух зображений справжнім, а не іграшковим ведмедем. Днем народження Вінні вважають дві дати. Це перша річниця Крістофера Робіна, на яку батько й подарував йому іграшкового ведмедя. У такому випадку цьогоріч, 21 серпня, Пух відсвяткує 100-річчя. За іншою датою – річницею виходу першої книги Алана Мілна про знаменитого пухнастого. 14 жовтня Вінні Пуху виповниться 95 років. Кто ходит в гости по утрам, тот поступает мудро. Известно всем тарам-парам, на то оно и утро.